Питання зміни клімату сьогодні переймається все більше і більше людей. І розцінюючи цю проблему не стільки в площині політичної волі світових лідерів, але й з точки зору власної особистої відповідальності. І сьогодні вже ні в кого не викликає сумнівів те твердження, що кліматичні питання – це не те, що відбувається десь далеко, вже не з нами. Це відбувається вже сьогодні. І ті проблеми, які несуть глобальні екологічні зміни, вони стосуються всієї нашої планети. Адже всі ви знаєте, що 19 з 20 останніх років вони входять до десятки найспекотніших років. 6 з останніх років взагалі займають перші рядки в цього рейтингу. І ось вже скоро, через буквально декілька тижнів, буде 7-й найспекотніший рік за останні, принаймні, століття. Вже зараз ми бачимо, що наслідки зміни клімату, вони перестали бути лише теорією, а є тим, що відбувається сьогодні з нами, що відбувається не там, десь далеко, коли тануть льодовики Гренландії або Антарктиди. Багато процесів відчуваємо вже навколо себе. По-перше, це екстремальна спека, яка неприємна з багатьох причин. А в останні кілька років спека вбиває все більше і більше людей. І навіть вчені стверджують, що за останні роки спека вбила більше людей, аніж інші природні катаклізми. Також вчені стверджують, що вже понад майже 15% смертей від COVID також обумовлені забрудненим атмосферним повітрям. Ну, експерти стверджують, що середня температура на нашій планеті вже піднялася на 1,16 градуса від доіндустріального періоду. І якщо середня температура підніметься ще хоча б на 1 градус Цельсія, не менше як мільярд осіб будуть змушені адаптуватися або мігрувати, щоб залишитися в кліматичних умовах, які найкраще підходять для життя і праці. І ось на моєму наступному слайді ви можете побачити, які катастрофічні наслідки нас очікують за прогнозами науковців, якщо температура почне підніматися на 2, 3, 4 і 5 градусів, які є фактично межею виживання людства. Тобто, як ми бачимо, кліматичні зміни сьогодні є глобальною тенденцією для всього світу. І заперечним лідером кліматичної політики є Європейський Союз. Політичні ініціативи і принципи взаємодії країн ЄС щодо протидії кліматичним змінам найближчі десятиріччя були закладені в European Green Deal. Це зелена угода. І однією з головних цілей зеленої угоди є перетворення європейського континенту на кліматично-нейтральний континент. Кліматично-нейтральний континент – і з 15 січня 2020 року Європейський парламент проголосував за підтримку угоди і оприлюднив інвестиційний план вартістю в 1 трильйон євро для боротьби зі зміною клімату, розробивши дорожню карту, яка дозволить Європейському Союзу повністю відмовитися від викидів вуглецю до 2050 року. І запропонований 4 березня закон про клімат став основою цієї європейської зеленої угоди. Тобто це такі правові рамки, що впроваджують ціль кліматичну нейтральність Європейського Союзу до 2050 року вже в обов'язковий закон. Тобто це не лише наміри, знаєте, я заяву про намір, це конкретний обов'язковий закон, обов'язковий до виконання. І хоча пандемія, економічна криза змусили виконавчі органи Європейського Союзу переглянути свої плани на 2020 рік, і подальші плани вже на 21 рік, оскільки новий коронавірус вимагав термінової уваги до забезпечення відновлення. Проте у проєкті переглянутої плану зеленої угоди говориться про те, що найбільш термінова кліматична політика виконавчої влади Європейського Союзу відкладена не буде. І Україна висловила також свої прагнення наблизити свою політику та законодавство до європейських зеленого курсу і розпочати, і вже розпочала цілеспрямований діалог у цій галузі. Курс на зменшення викидів парникових газів зазначений в угоді також про асоціацію країн-ЄС. І хоча повільно, але Україна прямує до виконання своїх зобов'язань. І от нещодавно, буквально наприкінці листопада,
спільною групою було зроблено аналіз виконання угоди про асоціацію Україна-ЄС і щодо там є пункт щодо кліматичних дій, в якому йдеться, що за минулий рік в Україні прийнято два важливих закони про моніторинг звітності, верифікацію викидів парникових газів та руйнуючу зону лише речовин. Ключові документи, заплановані, які були на 2020 рік, це оновлення національно визначеного внеску за Паризькою угодою і комплексної енергетичної кліматичної стратегії, на жаль, ці документи ще не розроблені. Раз затримується також і розробка національної стратегії адаптації до змін клімату. Але це вже процес розпочався, і два члени нашої команди вже увійшли у робочу групу з розробки цієї стратегії. Тобто всі відповіді на поточні виклики, пов'язані з кліматичними змінами, вони вимагають системного підходу, включення екологічних, управлінських, соціальних аспектів до процесу розробки і прийняття рішень. І тому дуже важливо, що наша сьогоднішня аудиторія, яка переймається питаннями змін клімату, вона така багатоманітна, і держслужбовці, і громадські діячі, і всі і спільно віримо, що разом ми зможемо насправді щось зрушити. І не менш важливою в цьому плані є саме популяризація інформації про кліматичні зміни. І на цьому б я б і хотіла зупинитися і розказати вам більш детально про наш проєкт, який спрямований на ознайомлення якраз широкої громадськості зі змінами клімату, заходами протидії і адаптації. І дозвольте вам ще раз показати слайди, зупинитися більш детально. В нас, так, прошу вибачення. Наш проект називається «Жан Моне кафедра». Він виконується в рамках реалізації програми «Erasmus+». Це проект має назву «Кліматичне лідерство Європейського Союзу». Проект розрахований на 3 роки. Його початок вже з жовтня цього року. Але незважаючи на те, що нещодавно проект фактично розпочався, але зроблено було багато чого, про що я вам і розкажу. Проект триватиме 3 роки. Наша мета проєкту – це розвиток людського потенціалу через популяризацію досліджень, формування бази знань про політику Європейського Союзу і формування, що дуже важливо на сьогодні, європейського рівня екологічних цінностей, адже саме цінності формують і основою поведінки кожної людини. Ну, те, що ми очікуємо від реалізації нашого проєкту, ви можете бачити на слайді. Ми сподіваємося, що це дозволить розширити мережу регіональних екологічних освітніх центрів, зокрема, також осередком стане саме Сумський національний аграрний університет. Ну і сподіваємося, що отримаємо високий рівень відповідальності, принаймні по закінченні нашої академії у наших слухачів, які, я впевнена, і так вже розуміються на проблемах зміни клімату. Отже, які види діяльності передбачені в нашому проєкті? По-перше, це викладання, курси для бакалаврів, курси для магістрів і аспірантів, тобто це більш адванс вже буде, курси підвищення кваліфікації, ну от фактично, як ми з вами сьогодні проводимо зимову академію, і будуть розроблені дистанційні курси для широких верст населення, які будуть вільному доступі, розміщені на сайті. У нас вже розроблено сайт нашого проєкту. І будь-хто може знайти, отримати всю інформацію, подивитися відео. Ми також будемо наш захід записувати. І також будь-хто може звернутися до нас, пройти цей курс і отримати інформацію про сертифікат про участь у міжнародному грантовому проєкті. Також у нас буде запропонування проведення наукових досліджень, і це включено в нашу проєктну заявку, публічні наукові заходи, як от конференції, вебінари, круглі столи і так далі. І, звичайно, що промоція. Промоція, бо сьогодні дуже важливо розповідати про проблеми, що вирішення їх лежить не лише в політичній площині, але кожен з нас може долучитися до цього процесу і зробити свій вклад у запобігання, адаптацію, пом'якшення наслідків змін клімату. Ви можете бачити на слайді ті тематики, які ми будемо розглядати під час фактично виконання всього проєкту і, зокрема, під час нашої зимової академії. Ну, це те, чим ми вже можемо похизуватися, сказати, що вже виконано. Отже, в нас розроблено сайт, ви можете заходити, будь ласка, на нього. Там буде багато цікавої інформації, новин про всі наші заходи, які ми проводимо.
Ну, звичайно, захід цей сайт розроблено з метою промоції. Але, будь ласка, якщо ви щось хочете розмістити, інформацію про свій захід, який буде відбуватися в ваших закладах вищої освіти або інших установах, будь ласка, звертайтеся, ми з задоволенням будемо співпрацювати з усіма. А також, як вже сказала, що ми були залучені до розробки стратегії з адаптації до змін клімату. Сподіваємося, що до березня місяця ми зможемо зробити вже свій внесок. І в нас, до речі, сьогодні буде Ольга Сютікова, це є представник ПРООН, яка є відповідальною за розробку саме цієї стратегії, і вона більш детально, я думаю, про це нам з вами розкаже. Також ми, ну, скажімо так, почали свій старт з такого велозабігу, до якого підключили всіх охочих, жителів міста, викладачів, студентів нашого університету і провели такий більш популяризаційний захід для того, щоб, скажімо так, закликати людей відмовлятися від власного транспорту і пересідати на більш екологічні велосипеди. Ну і також ми вже стали співорганізаторами, організаторами деяких заходів, що мають більш таку наукову основу, як от міжнародний воркшоп і інші семінари. Ну, ми постійно, звичайно, що беремо участь в різних семінарах, конференціях міжнародного рівня. Нещодавно було Zero Carbon West в Брюсселі, і от завдяки дистанційній такій формі ми також змогли під'єднатися і послухати, які всесвітні тренди сьогодні на кліматичній арені відбуваються. І я дуже вас попрошу для того, щоб дізнатися, а які ви знаєте наслідки кліматичних змін, будь ласка, пройдіть наш ментіметр тест.